День міста – свято, до якого причетний кожен кременчужанин. Саме тому до 76-ї річниці з дня визволення Кременчука від нацистських загарбників для тих, хто за станом здоров'я не зміг відвідати площу Перемоги, у Кременчуцькому обласному шпиталі для ветеранів війни зробили свято. У нас один з найкращих колективів міста – це «Елегія», яка веде свою програму. Сподіваємося, що це сподобається тим, хто проходить реабілітацію, тим, хто завітає до нас сьогодні. Ми запрошували всіх. Пісні народного гурту «Елегія» сколихнули струни душі усіх присутніх. Ветерани, учасники бойових дій та бійці АТО підтримували оплесками кожну пісню у виконанні колективу. Після цього заряд бадьорості та позитиву глядачі отримали від виступу гурту «Марлен». І залишалися лічені хвилини до головної родзинки заходу, першої у Кременчуці вогняної скульптури. Це, мабуть, перша вогняна скульптура в нашому місті Кременчук. І заодно спробуємо і японську раку. Ну, такий стиль. Коротше, гра з вогнем. Ліпиться майстром виріб, потім топка на вулиці складається і розкаляється до 1000 градусів скульптура. І потім розчехляється. Потім вона світиться красиво. І ось довгоочікуваний момент настав. Всі глядачі зібралися навколо скульптури, щоб на власні очі побачити диво гончарної майстерності. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.